Серед його учнів – переможці всеукраїнських і міжнародних конкурсів, а нині – студенти кращих музичних вузів України. Уже відомих тепер випускників дуже багато, але Василь Ожеван пам'ятає їх усіх. Каже, прийшли у його клас ще зовсім малятами. Тут вперше пізнавали непросту нотну грамоту та знайомилися з одним із найстаріших музичних інструментів – сопілкою. Чому іменно сопілка і труба поєднана в моєму класі? Тому що це інструмент духовий, так само, як і труба, але він дуже легкий в утримуванні і звуковидобуванні. Тому маленькі дітки, 6-7 років, приходять, навчаються грати, навчаються читати ноти, вивчають нотну грамоту, розвивають виконавське дихання. І вже після того я перевожу їх на музичний інструмент трубу. Сопілка стає як додатковий музичний інструмент, а труба стає як основний музичний інструмент. На концерт до свого улюбленого педагога завітали і колишні випускники, а нині потенційні солісти та музиканти великих сцен. В Київському муніципальному оркестрі працюю і навчаюсь в консерваторії Київська державна музична академія. Музика вже стала ближче якось, як почав займатися музикою і вже так Василь Васильович прив'язав таке. Любов до музики і вже вирішив піти далі по музиці. Я вчусь зараз в інституті імені Глієра. Планую грати на трубі в оркестрі. Коли я прийшов до Васильовича, мені з першого дня сподобалась труба. Просто сподобалось, я вирішив йти по цій лінії музиканта. Чверть століття Василь Ожеван навчає музикантів, а ще прищеплює любов до національних музичних традицій. Тетяна Ворожцова, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.